ремонту «Свободу». Асфальтове покриття вулиці Свободи знову ремонтують. Сьогодні в другій половині дня тут з'явилася нехитра техніка та декілька працівників у помаранчевій уніформі. Довкола люків колодязів бетонне покриття зруйнувалося. Тепер його замінюють на асфальтове. Паралельно ліквідовують дефекти минулорічного ремонту. Єдине, що наразі вдалося з'ясувати – бригада на «Свободі» працює місцева. Нагадаємо, в 2011 році на капітальний ремонт дорожнього полотна по вулиці Свободи витратили більше 2 мільйонів.